Найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Відповідний указ про старт цієї програми я хочу підписати сьогодні саме тут. Оце засранець президент хоче посадити мільярд. А тут зрубано десятки мільярдів і викинуто. Молодого лісу. Бачите, якого молодого лісу? Абсолютно молодий ліс. Той придурок зелений каже садіть, а його зеленська команда рубає. Оце конкретно діяння цієї конченої зеленської команди по Рівному. По Рівному. Тут його друг губернатор Коваль був. Вон там просто шматки цього лісу, бачите, вирубують, вирубують. Вони офіційно вам говорять, що сади мільярд, а неофіційно вирубують мільярди, мільярди. Тут я вам скажу, не гектар, не десятки, тут сотні гектарів вирубаного лісу, дивіться, які. Куди не подивися, вирубаний ліс. Жах, жах, це Ровенщина, це... Це Костопільщина, це гниди костопільські, я не знаю, куди вони дивляться. Тут в Костопілі є влада чи немає, ті гавнюки костопільські. Ви щось робите чи ні? Гідота ви. От. Коваль втік, став, він вже йому мало Костопільського і Ровенського лісу. Він вже хоче грабить пшеницю всієї України. Ну і Зеленський. Зеленський – це просрочене гавно. От, дивіться. Я посажу мільярд дерев. Я не бачив, що він посадив мільярд, а вирубав він 10 мільярдів. Оце його робота, цей твар із Зеленського і паскудний. Україна, слава Україні, слава Ровенщині, слава засраному Костопільському, Костопільській громаді. Злодії, ну це злочинці, це взагалі нечисть. Я вирубую все, вони хочуть жити на цій землі. Та їх правильно, що це може хтось із мете з цього лиця, щоб ви тут не жили. Ви. Тут, отут жили люди багатьох національностей. Тут жили поляки, українці, євреї, тут жили німці. Тут, отут, де я стою, тут були села. Але їх знищила ще, я не знаю, там, радянська влада чи що. Ну, але від радянської влади хоч залишились ліси, тут озера, риба, звірі. А от української влади тут вже взагалі пустир останеться. Отако, дивіться, рубають, рубають і рубають. Все, що можна, тут розбили, розвалили, все. Оце Костопільщина, рідний край мій. Слава Україні, слава придуркам, слава мерцям.